Криворізький ліцей номер 115 розташований на житломасиві Південного ГЗК. Рівно півстоліття тому заклад у статусі середньої загальноосвітньої школи прийняв перших школярів. У 2022 році школа стала ліцеєм. Нині в закладі три профілі навчання на вибір – філологічний, історичний, математичний. Ліцей має гімназійні 5-9 класи та профільні 10-11 класи. Формат навчання дистанційний з можливістю проведення офлайн-консультацій. У закладі 19 класів, в них навчаються 559 ліцеїстів. Якісна та безпечна освіта – пріоритет ліцею. У закладі є комфортне та облаштоване тимчасове укриття на 100 осіб з сучасним ремонтом та умовами для проведення занять. Ліцей має свою філософію, яка базується на повазі, демократичності та компетентності. Мене дуже тішить, що до учасників освітнього процесу залучені не тільки діти і вчителі, не тільки учні і вчителі, а найголовніше – батьки. І от сукупність, повага, компетентність і демократичність, вона закладається саме в цих трьох стовпах. Це стартовий майданчик для подальшої майбутньої професії наших ліцеїстів. Тому, зараховуючи учнів до 10 класу, ми обов'язково враховуємо як знання, так і мотивацію до навчання. Українську мову та літературу у ліцеї вивчають поглиблено, за програмою, що затверджена Міністерством освіти і науки. Вчителі ставлять за мету не просто навчити дітей правил граматики, орфографії та пунктуації. Тут навчають знати, любити і берегти рідну мову. Наше завдання – навчити дітей не лише розуміти і володіти, а мислити українською мовою. Мова – це духовна ознака, це духовна сутність нашої нації. Таку складну науку, як математика, у ліцеї намагаються зробити максимально доступною. Молоді талановиті педагоги використовують різні методи навчання, щоб зацікавити дітей математикою і дати розуміння того, що математичні абстракції виникають із реального життя. Звичайно, рівень знань різний у всіх учнів, тому коли вони приходять на заняття, хтось краще розуміє, хтось слабше, але у всіх дітей горять очі, вони хочуть вивчити математику, хочуть знати, тому що це допоможе їм у житті. Якщо хтось з учнів щось не зрозумів, то вони можуть відвідати індивідуальні консультації, які проходять онлайн та офлайн. Загалом на уроках ніхто не соромиться запитати, якщо щось не зрозумів у матеріалі. Взагалі, з початкових класів математику вона мені не дуже подобалась, але пізніше я побачила, як тут пояснюють матеріал, і мені почало подобатись вивчати математику через подання інформації дітям. Мені подобається математика, алгебра, геометрія, особливо, коли вчитель розповідає тему у ігровій формі, через життєві приклади, через цікаві інтерактивні презентації. Також вчитель добре розповідає цю інформацію. Хто не знає минулого, у того немає майбутнього, впевнені у Криворізькому ліцеї номер 115. На історичному профілі вивчають історію України та всесвітню історію. Тут учні не бояться великої кількості матеріалу. Тим паче вивчення історії не обмежується лише сторінками підручника. Із допомогою інноваційних технологій педагоги пробуджують інтерес до історії як науки, допомагають ліцеїстам краще зрозуміти себе, свій народ і світ навколо. Це складання політичного портрету діячів України. І для того, щоб скласти історичний портрет, треба обробити інформацію, треба дослідити інформацію, дослідити діяча історії України і потім уже сформувати політичний портрет діяча. Ліцеїсти мають змогу шукати інформацію в інтернеті. Так вони навчаються відрізняти правду від фейків, формувати власну думку та дискутувати. Коли ми знаходимо інформацію, ми її оброблюємо та представляємо класу нашим однолітком, однокласникам. Вони теж дізнаються щось нове, і так ми обмінюємося цікавою інформацією та дізнаємось багато чого нового.
Сьогодні цей впроваджує у навчання елементи STEM освіти. Використовують міждисциплінарний підхід, поєднують природничі предмети з технологіями, інженерією і математикою. Учні вивчають робототехніку, інформатику, програмування. Вчителі прагнуть бути в тренді освітніх новацій. STEM-освіта є ключовою у навчальному закладі для розвитку критичного мислення у дітей і підготовки нового покоління до викликів сучасного технологічного світу. В ліцеї є можливість вивчати 3D-моделювання. Учні опанували спеціальну програму, вивчення якої для них може стати фундаментом для майбутньої творчої та цікавої професії. Ця програма створена для того, щоб створювати різні 3D-моделі, потім їх можна використовувати в іграх, створенні анімаційних фільмів, серіалів, кіно. Фізичний розвиток та патріотичне виховання – невід'ємна частина освітнього життя ліцею. На базі закладу є футбольне поле, грають на ньому діти різного віку. Футбольна команда ліцею активна на усіх змаганнях. Є можливість у ліцеїстів розвивати таланти і в інших видах спорту. Ми проводимо з ними і фізичну культуру, і військово-патріотичну роботу. Діти приймають участь в змаганнях як районного, так і міського масштабу. Працюють секції з волейболу, з футболу. У нас працює активно група, яка займається пішохідним туризмом. У нас відбуваються велопробіги. Ліцей надає можливість молоді розкрити свій науковий потенціал. Ліцеїсти беруть участь у конкурсах МАН, посідають призові місця на міському рівні. Свої дослідження учні можуть проводити у лабораторіях криворізьких вишів. Добували з яблук яблучний сік і додавала до них різні реагенти. Протягом 2 місяців досліджувала вміст вітаміну С у яблуках. Учні ліцею були учасниками тренінгу зі створення стартапів від міжнародних експертів. Ліцеїсти отримали цінні знання та захистили власний бізнес-проєкт. Нам давали уроки, розказували, як відкрити свій власний бізнес, як розробляти свої презентації, щоб клієнту було цікаво. З початком повномасштабної війни колектив ліцею, батьки та діти активно долучились до волонтерської діяльності. Цю добру справу заклад продовжує і зараз. Тут плетуть сітки та кікімори, шиють наколінники, допомагають з ремонтом техніки, влаштовують благодійні заходи для збору коштів у підтримку захисників. Продовжувати жити і мислити позитивно, з вірою у перемогу України – це те, що нині вкрай важливо у навчанні, творчості, щоденному житті. У цьому твердо переконані у Криворізькому ліцеї номер 115.